Забудив людей на позиції хлопців, яка означався з пулемета нас стріляти. Сергій розповідає, як отримав поранення у боях на Луганщині. У лікарні вже понад місяць. До великої війни з дружиною та двома доньками жив у місті Тростянець на Сумщині. Працював на шоколадній фабриці. У перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії його рідне місто було окуповане. Місяць в окупації пробув в Ясенці. Тоді заступ в ДФТГ пішов, тоді скучно стало. Пішов далі. Лікарі витягли кулі з обох ніг бійця, і він уже знову готовий повернутися на передову до побратимів штурмовиків. Щиро дякує медикам, які врятували його життя. Або не вони, то вже нас більше половини, хто значить, чи були б живі. Стискаючи зуби, переносить медичні процедури Олександр. Воював на Донеччині, отримав серйозні поранення обох ніг. Каже, вижив завдяки побратимам, які не покинули на полі бою. Ребята віднесли мене на евакуацію першу, там кілометра 4 віднесли мене. За плечима Іванича такий позивний у цього бійця – кілька років служби в АТО. Боєць звільнився, але, як сам каже, і відпочити вдома як слід не встиг. Сподівався, що повернусь до мирного життя. 24-го, 7 утра вже був в воєнкоматі. Воювали тут по Сумщині, били їх, колони палили. Потім поїхали до Харківської області. І це нас зараз знову на Сумщину, на кордон. Там і отримав травму, бо північне прикордоння росіяни постійно обстрілюють. Ані по мирним жителям стріляють. Оце два тижні назад дом рознесли з вертольота, чоловік загинув. Мирний мешканець, тобто там ферма молочна, там же теж, ну там військ наших немає, там молочна ферма. Постійно під обстрілами. Віктор отримав поранення, рятуючи жінку в одному з прикордонних сіл. Почув в сараї стон. Зайшов, там лежала жінка, в неї була перебита нога і вже живіт спорот, ну, видно, осколком. Позвав своїх побратимів, солдат, принесли все необхідне і оказали їй першу допомогу. Коли вже почали виносити з сарая, почався другий обстріл. Осколки влучили бійцю у стегно та ногу. Були поранені серед селян. Побратими Віктора нікого не покинули на призволяще. Помімо цих, ми ще вивезли тих людей, які вже ну, дуже хвилювались, боялись там зупиняти, ну, оставатися. То ми їх загрузили в свої машини і теж вивезли. Боєць із позивним «Бізон» 2 місяці тому потрапив до лікарні з-під Білогорівки на Луганщині. Новини звідти тепер дізнається від побратимів, які потроху просуваються вперед. Ходив на штурм, і так вийшло, що, як кажеться, мене орок зачепив із кулемета. Почав стріляти чи з кулемета, чи з автомата, я вже й сам не поняв. І прямо мені в ногу попало. Сам собі турнікет не наклав, там побратим уже прибіг та наклав мені турнікет і витягли мене хлопці. Ліків вистачає. Уваги від медиків через край діляться бійці з командувачем об'єднаних сил, який відвідав поранених у лікарні. Чи є проблеми, питання? Ні, лікую добре, проблем нема ніяких. Дякую за персонал і що обращення хороше. Ми завантажені, може трошки і перевантажені, але ми стараємося і все робимо для того, щоб надавати допомогу таку, як треба. Тут кожен день хтось іде на зміну, старається якісь смаковики принести, чимось порадувати, тому що особливо у кого хтось десь там сьогодні на війні, то тут дійсно підхід може бути тільки один – з любові. Медикам я хочу, по-перше, подякувати їм за той професіоналізм, за ті добрі серця і за ті недоспані ночі, завдяки яким наші хлопці отримують кваліфіковану медичну допомогу. Хотів би їм побажати, щоб кожна операція вона була успішною, щоб кожен пацієнт отримав ту допомогу, завдяки яким він залишиться живим і здоровим. Сергій Наєв відзначив нагородами бійців, що отримали травми в боях. Не забув і про тих, хто рятує життя та здоров'я військових у тилу та на передовій. Слава Україні! Героям слава! Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».